І, друзі, от як все ж таки знайти роботу в будь-якому віці? Просто зараз поради фахівця. З нами на зв'язок погодилася вийти кар'єрна консультантка Віра Проценко. Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте, Віра. Дякуємо вам дуже. Одразу питання, буду вас так прямо питати. В яких сферах, Віра, найбільше дискримінації за віком? Чи існують вони ось такі певні? Якщо говорити про Україну, я як кар'єрна консультантка, як HR, я не помічаю якихось тенденцій в тій чи іншій сфері. Тут більше залежить, скоріш за все, від посад, від самої компанії, від культури компанії. А от взаємозв'язок сфери і ейджизм поки що я для себе не можу виділити. Не можете. Добре. А може ви можете нам сказати основні реальні причини, чому роботодавці відмовляють молодим і людям старшого віку? Чому це відбувається? Ну, стереотипи в суспільстві, чи є певні питання щодо досвіду? Дійсно, питання ейджизму в Україні дуже гостро стоїть. З кожним роком, правда, ситуація покращується, з'являється все більше цікавих проєктів, і один плюс один долучається до цієї проблеми. Це дуже круто, дякую. Але якщо говорити про конкретні причини, і ми візьмемо групу молодих, то, як правило, це досвід, відсутність досвіду, експертизи, потім soft skills, тобто це не професійні, а це скоріш такі, як комунікабельність, презентаційні навички, а навіть і якихось human skills, як ми їх називаємо, це вже якась зрілість, мудрість і на кшталт цього, і амбіції, як це не дивно, тому що молоде покоління, Z, Y, вони хочуть одразу високих посад, високих зарплат дуже часто, а компанії навпаки хочуть, щоб молодь приходила на спочатку, ну, починала з нуля, відповідно, і посади з нуля, і зарплатня для початкового рівня. Так, але ж це замкнуте коло. Треба цей досвід десь отримати, але беруть із досвідом. А де ж його тоді отримати? Ну, розумієте? Я просто знаю по своїй доньці, вона зараз на першому курсі навчається, і ну, майже всі її друзі шукають роботу, шукають десь онлайн, десь фрилансерами, але так, питають з досвідом. Який досвід, де працювали? Але ж як це можливо? Десь потрібно попрацювати, щоб потім цей досвід здобути? Абсолютно. Тут завжди питання, що перше яйце чи курка. Так. Ну, дійсно. Що я можу порекомендувати молоді? Я можу порекомендувати починати стажування з перших курсів університету. Більшість компаній йде на це і охоче беруть. Є дуже багато цікавих програм і є дуже багато стажувань навіть, які оплачуються. Тому я рекомендую прям не гаяти час із перших курсів шукати для себе навіть не профільну роботу, але ми розуміємо, що вона все рівно буде розвивати якісь навички. Можливо, комунікабельність, можливо, там презентаційні, можливо, просто буде знайомитись з тією чи іншою сферою. Це буде як практика до теоретичної програми, це ну, додає практики, я згодна з вами. Так, і не треба гаяти часу, не треба чекати, поки ти закінчиш той чи інший виш. Так. Якщо ми говоримо про людей ну, 45-50+, то дійсно роботодавець дуже часто обирає теж не на користь цієї категорії. І тут основні причини такі. Це відсутність гнучкості, тобто люди вже дуже звикли, ну, не всі, звісно, а ті чи інші кандидати, звикли до певної корпоративної культури, до певного набору правил, до якихось стандартів і не дуже готові змінюватись. А ми живемо в світі, де єдина стабільність – це її відсутність. Тобто нам постійно потрібно змінюватись. Плюс ця категорія не завжди диджиталізована. Тобто є такі ситуації, навіть коли я говорю, давайте проведемо співбесіду в одному з месенджерів, мені говорять, я не люблю там ці соцмережі або месенджери, і ми розуміємо, що ну вряд чи ми будемо рухатися з цим кандидатом. І третє, мабуть, що це фізична підготовка, тому що ну, тут потрібно визнати, що не всі професії якби готові до кандидатів певної вікової категорії. Але, звісно, є дуже багато відмов, коли вони абсолютно надумані і так. працюють стереотипи. Це більшість, я б сказала.
Так, і я знаю, що зараз усе більше світових корпорацій відкривають спеціальні програми для людей різного віку. І 1+1 медіа, як ми вже з нашою гостею тут казали, не виняток. У нас є програма стажування «Забути про вік». І ось в липні, друзі, увага, в липні розпочнеться друга хвиля. Надія, не зволікайте. Ми будемо запрошувати на стажування всіх охочих.